Всім привіт! Мене звуть В'ячеслав Швець і тема нашого уроку згорання палива розрахунок кількості теплоти внаслідок згорання палива. Сьогодні поговоримо про таку цікаву та актуальну тему, як паливо та паливні ресурси. Виникає питання: а в чому ж цінність паливних ресурсів? Перш за все, вона полягає в енергії, яка виділяється при згоранні того чи іншого виду палива. Наприклад,. Для обігріву житла приготування їжі, плавлення металів та отримання інших видів енергії. Одна із задач, про яку ми сьогодні поговоримо, це розрахунок енергії, яка виділяється при згорянні палива. На сьогоднішній день ми з вами користуємося різними видами палива: це спалювання нафтопродуктів, деревного або камінного вугілля чи спалювання дров. Всі ці види палива містять вуглець, тобто речовину. Яка є центральним інгредієнтом у видобутку енергії? Деревне та кам'яне вугілля, торф, деревина це тверді види палива, спирт, нафта та різноманітні нафтопродукти, такі як бензин, дизельне паливо це рідкі види палива, природний газ, газоподібне паливо, гориння це складний фізико-хімічний процес окиснення, який супроводжується виділенням теплоти і випромінюванням світла. Процес горіння пов'язаний із руйнуванням одних молекул речовини та утворення інших. Реакція відбувається при контакті вуглецю з киснем, внаслідок чого утворюється вуглекислий газ та виділяється певна кількість енергії. Тому різні види палива виділяють різну кількість енергії при спалюванні, і, звичайно, це теж потрібно враховувати при розв'язуванні задач. Кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння палива, Залежить від роду речовини. Величину, що є характеристикою того чи іншого виду палива, називають питомою теплотою згорання палива. Питома теплота згоряння палива це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згоряння одного кілограма цього палива. Питому теплоту згоряння твердого та рідкого палива позначають символом Q маленьке. А вимірюють її в джоулях на кілограм. Питома теплота згоряння палива показує, скільки енергії буде виділятися при спалюванні 1 кг палива. Такі величини визначають дослідним шляхом і заносять до спеціальних таблиць. Приклад такої таблиці зараз на екрані. Подібні таблиці ви можете також знайти в додатках вашого підручника з фізики. А зараз давайте уявимо, що ми не на уроці фізики. А раптом зібралися і пішли в похід до лісу. Світить сонечко, співають пташки. Аж тут привал пора розпалювати багаття. Але що нам потрібно для того, щоб це зробити? Відповідь, очевидна, скажете ви: треба назбирати дров. І якщо ми захочемо розпалити багаття, щоб нагріти воду в казані, то очевидно, що чим більше казан ми візьмемо. Тим довше він буде нагріватися. А отже, і дров ми покладемо і спалимо більше. Таким чином, чим більше дров ми спалимо, тим більше теплоти отримаємо. Для сухих дров питома теплота згоряння палива дорівнює 10 МГж на кілограм. Це означає, що при повному згорянні 1 кг сухих дров виділяється 10 МГж теплової енергії. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки теплоти виділяється при повному згорянні палива, потрібно питому теплоту згоряння помножити на масу палива. Записується як Q дорівнює Q маленьке помножити на M, де Q велике це кількість теплоти, яка виділяється в ході повного згоряння палива, Q маленьке питома теплота згоряння палива і m – маса палива. Розв'яжемо задачу. Яка кількість теплоти виділилася при повному згорянні 5 кг кам'яного вугілля? Запишемо умову. Дану маса вугілля дривні 5 кг. За табличними даними визначимо питому теплоту згоряння кам'яного вугілля. Ку маленьке дрівні 27 мегаджолів на кілограм. Давайте згадаємо про те, що означає приставка мега. 27 мегаджоулів на кілограм дорівнюють 27 мільйонів джоулів. Або ж 27 на 10 у 6 степені джоулів. Запишемо розв'язок задачі. Для того, щоб визначити кількість теплоти, що виділиться при згорянні 5 кг палива, запишемо формулу Q дорівнює, Q маленьке помножене на m. Підставимо значення та перевіримо одиницю шуканої величини. Кількість теплоти, яка виділиться при спалюванні 5 кг камінного вугілля, дорівнює 135 на 10 в шостому степені джоулів. А на сьогодні в мене все. Не забудьте пройти тест до уроку та переглянути конспект. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики.